Слабенький шум, схожий на далекі перекоти грому, тихесенький звук, така собі вібрація повітря, поволі розтанув, і Патна затремтіла у відповідь, ніби грім гуркотів глибоко під водою. Очі двох малайців біля штурвала зблиснули в напрямку білих людей, проте їхні темні руки не випустили шпиць. Гострий корпус судна, націлений уперед, поволі піднявся на декілька дюймів, наче став еластичним, потім знову опустився і вперто й далі розтинав гладеньку поверхню моря. Тремтіння припинилося, і відразу ж вщухли тихі перекоти грому. Патна лишила за собою вузеньку смужку тремтливої води і сповнене стугоніння повітря. Розділ четвертий. Десь так за місяць, коли Джим у відповідь на прямі запитання силкувався чесно розповісти всю правду про те, що сталося, він зауважив, говорячи про судно. «Воно щось перескочило так само легко, як змія переповзає палицю». Порівняння було вдале, запитання торкалися фактів, а саму справу слухали в поліційному суді одного східного порту. Джим стояв на підвищенні для свідків у прохолодній високій залі. Щоки в нього пащіли, великі панхки віяла з велетенського пальмового листя або з матерії, напнутої на раму, тихенько гойдалися вгорі, а внизу на нього дивилися очі, очі на темношкірих, білих та червоних обличчях. Всі уважні, пильні, зосереджені. Голос його лунав гучно, бринів приголомшливо для самого Джима, немов то був єдиний звук, чутний у всьому світі, бо сухі, чіткі запитання, що витягали з нього відповідь, здавалося, формулювалися у нього в душі, нестерпні, болючі й гострі, мов суворі запитання совісті. За стінами суду яріло сонце, а всередині, од вітру, що його наганяли великі панхи, дрижало тіло, від сорому кидало впал, уважні погляди різали, немов ножем. Лице голови суду, чисто виголене й непроникне, видавалося мертвотно блідим поряд з червоними обличчями двох морських асесорів. Світло широкого вікна попід стелею падало на голови та плечі всіх трьох, і вони чітко вирізнялися в напівтемряві просторої зали, де люди скидалися на тіні з допитливими очима. Вони потребували фактів, вони вимагали від нього фактів, ніби факти могли все пояснити. Дійшовши висновку, що ви наштовхнулись на якийсь плавучий предмет, скажімо, на уламок затонулого судна, капітан наказав вам піти на пров перевірити, чи є ушкодження. Судячи з сили удару, чи вважали ви таке ймовірним, спитав асесор, що сидів ліворуч. У нього була ріденька борідка, формою схожа на кінську підкову, і випнуті вилиці, спершись ліктями об стіл, він стискав свої важкі руки і дивився на Джима задумливими блакитними очима. Другий асесор, дебелий, насмішкуватий чолов'яга, откинувся на спинку стільця і, витягнувши ліву руку, легенько тарабанив пальцями по нотатнику. Посередині голова суду в просторому кріслі схрестив руки на грудях. Поряд з його чорнильницею стояла скляна вазочка з квітами. «Ні, не вважав», – сказав Джим. «Мені наказано було нічого не кликати і не голосувати, щоб не створювати паніки. Я взяв один з ліхтарів, що висіли під тентом, і пішов на пров. Відкривши люк у провне відділення переднього трюму, я почув хлюпіт. Спустивши туди ліхтар на всю довжину линви, я побачив, що провне відділення вже наполовину затоплене водою. Я збагнув, що десь нижче ватерлінії утворився великий пробій». Він замовк.
«Так», – сказав дебелий асесор з відстороненою посмішкою, дивлячись на нотатник. Його пальці рухалися без упину, нечутно торкаючись паперу. «Тієї хвилини я не думав про небезпеку. Я був приголомшений. Все скоїлося так непомітно і раптово. На кораблі була лише одна запобіжна перетинка, що відділяла провну частину від Правою рукою він відштовхнув мене і, горлаючи, побіг поперед мене по трапу. Ліва рука його звисала, мов нежива. Я не відставав і встиг побачити, як шкіпер кинувся на нього і звалив на спину. Він його не бив, а нахилився до нього і заговорив сердито. Допитувався, якої трясті той не піде і не зупинить машини, замість щиняти галас на палубі. Я чув, як він казав: «Вставай, біжи, мерщій!» і лаявся. Механік спустився з містка і обійшов люк, прямуючи до трапа машинного відділення на лівому борті. Він біг і стогнав. Джим говорив поволі. Він згадував про все швидко і чітко, для кращого інформування цих людей, котрі потребували фактів. Він міг би, як луна, відтворити навіть стогони механіка. Після першої реакції супротиву він дійшов висновку, що тільки скрупульозна точність свідчень може передати справжній жах, захований за неприємним переліком. Факти, яких ці люди так жадали, можна було побачити, відчути, сприйняти на дотик. Ті факти займали своє місце в часі та просторі. Вони були невіддільні від пароплава тонажністю в 1400 тонн і вкладалися в 27 хвилин вахти. А вони творили одне складне ціле з певними прикметними рисами, відтінками. Але попри це існувало щось невидиме, дух руйнації, зачаєний усередині, ніби зловтішна душа в змертвілому тілі. Він щиро прагнув це пояснити. Кожна подробиця мала першорядну вагу, і, на щастя, він пам'ятав усе. Джим хотів говорити заради істини, а той заради самого себе. Мова його лилася неквапливо, а думка борсилася в щільному колі фактів. Він скидався на звірка за огорожею з високих кілків. Звірятко кидається на всібіч, одне-однісіньке в нічній темряві, шукає отвору, щілини, дірки, куди можна пролізти і утекти. Ця напружена робота мозку змушувала його часом затинатися. Шкіпер усе снував сюди-туди по містку, зовні він видавався спокійним, хоч разів кілька спіткнувся, а коли я озвався до нього, то налетів прямо на мене, ніби сліпий. Нічого певного він мені не відповів, тільки мурмотів щось про себе. Я розібрав кілька слів – клята пара і бісова пара. Щось про пару, я подумав. Джим відхилився від теми. Пряме запитання перепинило його мову, і він відчув несказанну зневіру й утому. Він наближався до суті справи, наближався до суті, і ось зараз його грубо урвали. І треба було відповісти, так чи ні. Він чесно вимовив коротке «так». Вродливий, ставний, з юними сумними очима, він стояв, розправивши плечі на підвищенні, а душа його судомилася з розпуки. Йому довелося відповісти ще на одне запитання, пряме, хоч не обов'язкове, і знову чекання. В роті у нього пересохло, ніби він наковтався пилюки, а потім з'явився гіркувато солоний присмак, як після ковтка морської води. Він утер вологе чоло, провів язиком по смажних вустах, відчув, як його проймає дрож. Дебелий асесор опустив повіки,
Він нечутно тарабанив пальцями по нотатнику, неуважливий і сумний. Очі другого асесора випромінювали доброзичливість. Голова суду нахилився вперед. Бліде обличчя його наблизилося до квітів. Потім він долоною торкнувся скроні. Вітер від панкхів обівав темнолицих тубільців, загорнутих у неосяжні тканини, розпашилих європейців, що тримали на коліна круглі тропічні шоломи. Тикові костюми облягали їхні тіла, мов шкіра. Вздовж стін снували тубільні поліцаї, босі, затягнуті у вузькі довгі білі мундири, в червоних пасках і червоних тюрбанах. Вони гасали туди-сюди, безгучні, мов примари, і миткі, як мисливські собаки. Очі Джима, що блукали в перервах між відповідями, спинилися на білому чоловікові, котрий сидів осторонь, з обличчям втомленим і безрадісним. Спокійні очі його дивилися прямо, співчутливо. Джим відповів на наступне запитання і ледве стримався від вигуку. Який сенс у цих балачках? Який сенс? Він злегка тупнув ногою, прикусив губу, зиркнув у бік публіки і зустрівся поглядом з тим чоловіком. Той дивився на нього не так, як інші. В погляді світилася розумна воля. Цей чоловік, спало на думку, дивиться на мене так, немов бачить когось. Нині він відповідав на запитання, що не мали ані найменшого значення, хоча й були ціле спрямовані, але сумнівався, що сподіватиметься ще коли в житті. Звук його власних правдивих слів упевнював його, що говорити вже для нього зайве. Той чоловік, здавалося, розумів його безнадійну притугу. Джим глянув на нього, відтак рішуче відвернувся, ніби попрощався з ним назавжди. Відтоді збігло чимало часу, але в найдальших куточках землі Марлоу частенько залюбки згадував Джима. Все траплялось по обіді на веранді, драпованій нерухомим листям і прикрашеній квітами, в глибоких сутінках, поцяткованих вогниками сигар. На тростинових стільцях тулилися мовчазні слухачі. В ряди годи маленька червона жаринка підіймалась і освітлювала пальці лінивої руки, повите глибоким спокоєм обличчя, чи спалахувала малиновим відблиском у замислених очах, осяваючи гладеньке чоло. Вимовивши перше слово, Марлоу вигідно просягався у фотелі і застигав, ніби дух його летів крізь прірву часу, і минуле промовляло його вустами. Розділ 5. «О, так! Я був на судовому слідстві», – мовив Марлоу. «І ще досі дивуюся, чому я пішов туди. Я ладен повірити, що в кожного з нас є свій добрий ангел, і ви, друзі, не будете заперечувати, що в кожного є також і свій диявол. В мене він є диявол. Тобто я знаю це». Звичайно, я не бачив його, але він існує, напевне, і через те, що сам лихий підбиває мене на лихі витівки. Які саме, питаєте? Ну, скажімо, слідство, історія з жовтим собакою. Важко уявити, щоб шолудивому тубільному псові дозволили плутатись під ногами біля приміщення суду, чи не так? Ось якими шляхами, звивистими, несподіваними, справді диявольськими – змушує він мене здибуватися з людьми вразливими і непробивними, з тими, хто приховує чумні плями. Клянусь Богом, при зустрічі зі мною у людей розв'язуються язики, і вони починають мені сповідатися, ніби в мене не накопичилося доволі зізнань, над якими я можу мучитись до кінця днів.
Хотілося б знати, чим я сподобався такої ласки. У мене стільки ж турбот, як у всіх, і спогадів не менше, ніж у простого прочанина. Як бачите, мені не надто підходить роль сповідника. Так у чому ж річ? Не знаю. Можливо, це потрібно лише для пообіднього відпочинку. Чарлі, мій любий друже, ваш обід був чудовий, і після нього цим добродієм звичайний робер видається надто втомливим. Вони ніжаться у ваших зручних фотелях і думають: «К бісу зусилля, нехай уже той Марлоу розповідає». Розповідати. Гаразд. Неважко говорити про містера Джима після щедрого частування на висоті 200 футів над рівнем моря, маючи під рукою коробку з добрими сигарами, чудового прохолодного вечора при світлі зірок. О цій порі навіть найкращі з нас можуть забути, що ми тут лише на випробі і мусимо торувати свій шлях серед небезпек, пильнуючи, щоб не припустити жодної дорогоцінної миті, не зробити жодного непоправного кроку і вірячи, що кінець кінцем нам пощастить викрутитися пристойно. Хоча, по суті, ми не надто певні собі і дуже мало можемо сподіватися допомоги від тих, серед кого обертаємося. Звісно, часом трапляються люди, для яких усе життя немов пообідня година з сигарою, легке, приємне, порожнє. Можливо, розбурхане якоюсь баєчкою про двобій, про неї забуваєш раніше, ніж розказано кінець, якщо тільки там є кінець. Вперше наші погляди зустрілися в залі суду. Вам слід знати, що всі, хто був так чи інакше пов'язаний з морем, зібралися там. Справа ця вже давно наробила галасу, відтоді як прибула таємнича каблограма з Адена, що всіх нас змусила теревенити. Я кажу таємнича, бо якоюсь мірою це справді так, хоча в ній був лише голий факт, голий і огидний, якими бувають тільки факти. Все І залежно від вдачі люди то цинічно посміхались, то смутніли на виду, а то й сипали прокльонами. Зовсім незнайомі. Нецеремонно звертались один до одного лише для того, щоб висловити свою думку з цього приводу. Останній волоцюга міг отримати чарчину під розмову про патну. Про неї базікали і в управлінні порту, і в конторі суднових маклерів. Ви чули про це і від вашого агента, від білих і тубільців, від метисів. Так, це правда. Дехто обурювався, багато хто кепкував, і всі безупину обговорювали питання, що могло з ними трапитись, ви розумієте. Аж ось одного чудового ранку стою я в тіні біля сходинок управління порту, коли бачу, вздовж набережжя мені назустріч ідуть четверо чоловіків. Я трохи здивувався, звідки взялася така чудернацька компанія. А тоді, сказати б, подумки загорлав: та це ж вони. А тож, це були вони, троє високих чоловіків, а один такий товпига, що майже втратив людську подобу. Після поживного сніданку вони щойно висадилися з пароплава північної лінії, який ішов за кордон. Помилки бути не могло. З першого погляду я впізнав шкіпера Патни, найугодованішого череваня у тропіках, що оперізують нашу благословенну стареньку землю. Ще раніше, місяців 9 тому, я натрапив на нього в Самаранзі. Судно його вантажилося на рейді, а він проклинав деспотичні установи Німецької імперії і цілісінькі дні дудлив пиво в задній кімнаті крамниці Де Джонга. Нарешті Де Джонг, який, не змигнувши оком, брав цілий гульден за пляшку,
відкликав мене вбік і, наморщивши своє маленьке тужаве личко, зашепотів по секрету. «Бізнес є бізнес, капітане, але від цього типа мене нудить. Ото лихо!» Я дивився на нього з затінку. Він ступав трохи попереду, і сонце різко висвітлювало його огрядну тушу. Він нагадував дресироване слоненя, що суне на задніх ногах. Одягнений був екстравагантно і пістряво. Заяложена піжама з яро-зеленими і густо-оранжевими смугами, драні солом'яні пантофлі на босу ногу і старий бруднющий тропічний шолом. Цей шолом був йому замалий на два розміри і тримався на маківці його великої голови за допомогою манільської мотузки. Знаєте, людині в такому становищі не випадає перебирати одягом. Та гаразд. Він навально ступав уперед, пронісся повз мене і кинувся вгору сходами, що вели в управління порту. Зробити повідомлення чи подати рапорт, називайте це як завгодно. Найперше він звернувся до головного інспектора найму. Арчі Рутвелл щойно прийшов на службу і збирався почати свій напружений день з прочуханки старшому клеркові. Дехто з вас, напевно, знає цього клерка, послужливого маленького португальця-метиса з миршавим худим карком. Він завжди намагається вицяганити у шкіперів щось їстівне, шматок солонини, пачку сухого печива, кілька картоплин тощо. Пригадую, в один із приїздів я віддав йому живу вівцю, що лишилася від моїх суднових припасів. Я не сподівався від нього жодної послуги. Він був нездалий, ви розумієте? Проте його наївна віра в священне право отримувати чайові трохи зворушила моє серце. Ця віра була така сильна, що видавалася майже прекрасною. Властивість його раси – навіть двох раз, та ще й клімат. Однак ближче до справи. Принаймні тепер я знаю, де в мене є щирий друг. Отже, Рутвелл давав йому сувору нагінку, мабуть, за порушення етики державних службовців. Коли це почув за своєю спиною якесь приглушене шарудіння і, обернувшись, уздрів щось кругле і масивне, воно скидалося на брилу цукру вагою 16 центнерів, загорнуту в смугасту фланель. Вражений Арчі довго не міг второпати. Тим часом Черевань примудрився стягнути шолом з голови і з легкими поклонами наблизився до Рутвелла. А той був настільки ошелешений цим видовиськом, що довго не міг утнути, чого хоче цей привид. А Марі ще просторікувала хрипко, жалібно, проте самопевнено, і потроху до Арчі дійшло. Справа Патни триває. Щойно він збагнув, хто перед ним, як йому стало недобре. Арчі такий чулий і вразливий, однак він опанував себе і вигукнув. «Стривайте! Я не можу вас вислухати. Ніяк не можу. Вам слід звернутися до мого заступника. Капітан Еліот, ось хто вам потрібен. Сюди! Сюди!» Він зірвався з місця, оббіг конторку і почав підштовхувати довпигу. Той, здивований, спершу скорився, і тільки біля дверей кабінету якийсь тваринний інстинкт змусив його запручатись і зафоркати, ну чисто тобі, наполоханий віл. «Послухайте, в чому річ? Не чіпайте мене, чуєте?» Арчі, не стукаючи, відчинив двері. «Капітан Патни, сер», – оголосив він. «Заходьте, капітане». Старий за столом щось писав і так різко підвів голову, аж пенсне його злетіло. Арчі зачинив двері і кинувся до свого столу. Там на нього чекали папери,
Але колотнеча, яка щинилась у кабінеті його заступника, була така страшна, що він довго не міг прийти до тями і поставити власний підпис. Арчі – найчутливіший інспектор найму суднових команд в обох півкулях. Він запевняє, що почувався так, ніби кинув людину на поталу голодному левові. Буча щинилася жахлива. Я знизу чув цей галас і запевняю вас, що він долинав аж до кінця еспланади. У старого татуся Еліота багатий запас слів. І кричати він уміє, причому незважаючи на осіб. Він підвищив би голос і на самого віце-короля. Не раз він казав мені, вищої посади мені не дадуть, а пенсія буде напевно. Я дещо відклав про чорний день, і якщо комусь не до шмиги моє розуміння обов'язку, я залюбки поїду на батьківщину. Я старий чоловік і завжди прямо висловлював свою думку. Зараз мене турбує одне. Мої дочки повиходили заміж, поки я живий. Він трохи схибнувся на їх одруженні. Три дочки його були напрочуд гарненькі, хоча дуже скидалися на нього. Часом уранці його обсідали похмурі думки щодо їхніх матримоніальних перспектив. І вся канцелярія, прочитавши ці думки в його очах, ловила дрижаки. Бо в такі дні він волів когось із службовців собі на снідання. Однак того ранку Еліот не з'їв німця. Лише, дозвольте продовжити метафору, пожував його добряче і виплюнув. За кілька хвилин я побачив, як череван-шкіпер поспіхом спустився сходами і застиг біля входу, неподалік від мене, поринувши у глибокі роздуми. Його гладкі бурякові щоки тремтіли. Він кусав великий палець, аж ось помітив мене і зиркнув скоса і роздратовано. Решта троє, що зійшли разом з ним на берег, чекали неподалік. В одного з них, непривітного коротуна з жовтаво-блідим обличчям, рука була в черезплічнику. Другий – довготелесий, у блакитному фланелевому піджаці, із сивими обвислими вусами. Сухий, мов тріска, роззирався довкола з нахабним і тупуватим виглядом. Третій – стрункий, широкоплечий юнак, засунувши руки в кишені, стояв спиною до тих двох, які статечно про щось перемовлялися. Він дивився на безлюдну еспланаду. Запорошена гхарі, від індійського гарі, гарба, ридван, з підіймальними жалюзі спинилася якраз навпроти цієї групи. Візник, закинувши праву ногу на коліно, зайнявся тим, що розглядав власні пальці. Юнак, не рухаючись, навіть не повернувши голови, все дивився в осяйну далечінь. Отак я вперше побачив Джима. Він виглядав таким знеохоченим і замкненим, якими можуть бути тільки юні. Гарної статури, з ясним чистим обличчям, він твердо стояв на ногах. Один з найбільш багатонадійних хлопців під сонцем. І спостерігаючи за ним, знаючи все те, що й він, і навіть більше, я розсердився, ніби зловив його на брехні. Як він міг виглядати таким порядним? Я подумав, ну що ж, коли вже такі юнаки можуть піти хибним шляхом? Від образи я ладен був кинути додолу свого капелюха і стоптати його. Я питав себе, спостерігаючи його цілковиту врівноваженість. Може, він нерозумний чи бездушний? Здавалося, він зараз почне насвистувати мелодію. Зауважте, мене ні скілечки не обходила поведінка тих двох. Вони добре вписувалися в історію, вже загальновідому, через яку невдовзі мало початися офіційне слідство. «Цей старий мерзенний бевсь там, на горі, обізвав мене негідником», – сказав мені шкіпер Патни. «Хто зна, чи впізнав він мене, в кожному разі ми зустрілися поглядами.
Він лютував, а я посміхнувся. Негідник. Було найм'якше слово, що долинуло до мене з відчиненого вікна. «Та невже?» – глузливо озвався я. Він хитнув головою, знову кусив себе за великий палець і тихо вилаявся. Відтак, задерши голову, зиркнув на мене з похмурим нахабством і прорік. «Дзузьки, Тихий океан чималий, голубе. Ви, кляті англійці, робіть, що хочете. Я знаю, де знайдеться місце такій людині, як я. Мене добре знають в Апіа, в Гонолулу, в...» Він замовк, розмірковуючи, а я легко міг уявити собі його знайомих у тих місцях. Не приховаю, сам я знав багатьох таких типів. Часом людина змушена вдавати, що життя однаково приємне в будь-якому товаристві. Я пережив такі часи, і не буду зараз згадувати про це. Чимало хто з тієї поганої компанії за браком моральних, як би це сказати, підвалин або з інших, не менш вагомих причин, вдвічі цікавіші і у 20 разів веселіші, ніж ті звичайні респектабельні злодії від комерції, кого ви, любі друзі, запрошуєте до свого столу. Хоча це зайве. Вами керує звичка, боягузтво, добродушність та сотня інших нещирих і недостойних спонук. Ви, англійці, всі негідники, торочив далі патріот із Фленсборна чи Штеттіна. Дали б і не пригадую, який пристойний маленький порт на берегах Балтики споганив себе, зробившись гніздом цього рідкісного птаха. Хто ви такі, щоб горлати, га? Скажіть мені, ви не краще від інших, а цей старий бісів шахрай репетує на мене. Вся його жирна туша тіпалася, а ноги були, мов, два стовпи. Ось такі ви, англійці, щиняєте галас через дрібниці тільки тому, що я не народився у вашій триклятій країні. Забирайте моє свідоцтво, прошу, мені воно ні до чого. Такій людині, як я, не потрібне ваше мерзенне свідоцтво, плювати мені на нього. Шкіпер сплюнув. Я прийму американське громадянство. Він бушував, закипаючи від злості, човгаючи ногами, ніби хотів вивільнитися з якихось невидимих пут. Шкіпер так розпалився, аж маківка його кулястої голови трохи не димувала. Нетаємничі сили заважали мені піти геть. Банальна цікавість стримувала мене. Найзрозуміліше з усіх почуттів. Я хотів побачити на власні очі, як сприйме новину той юнак, який, засунувши руки в кишені, обернувшися спиною до хідника, пильно вдивлявся поверх зелених клумб еспланади в жовтий портик готелю «Малабар». Вдивлявся з таким виразом, немов би зібрався на прогулянку і чекав, коли звільниться його друг. Саме так він виглядав, і це було нестерпно. Я гадав, що він буде прибитий, приголомшений, знищений, що він буде звиватися, мов, проштрикнутий жук. І водночас я побоювався узріти це. Ви розумієте, що я маю на увазі. Жахливо спостерігати за людиною, спійманою не на злочині, а на більш ніж злочинній слабкості. Звичайна моральна дисципліна утримує нас від карних злочинів, але не захищає жодного з нас від якоїсь незнаної слабкості, хоч, може, й підозрюваної. Так у деяких широтах ви під кожним кущем підозрюєте отруйну змію. Ця слабкість може зачаїтися в криївці, чи стежать за нею, а чи ні. Ми шукаємо від неї рятунку у молитві або мушньо нехтуємо нею. Ми тлумимо її в собі або дізнаємося про неї, коли вже позаду більш як півжиття. Людина може зненацька встряти в такі справи, за які її карають або вішають, і все ж дух людський може вистояти, перетривати огуду і слово честі пережити шибеницю. А бувають вчинки, часом ніби зовсім незначні, які декого з нас руйнують ущент.
Я стежив за тим юнаком. Мені сподобалась його зовнішність. Таких юнаків я знав. Він був доброго кореня, власне, один з них. Він уособлював свою породу чоловіків та жінок, та надто розумних чи привабливих, чиє існування проте ґрунтується на чесній вірі та інстинктивній сміливості. Я маю на увазі не військову, громадянську чи якусь виняткову. Ця стійкість спирається на віру і не боїться ні переконливих фактів, ні поганого прикладу, ні напосідливих ідей. К бісу ідеї. Це зайди-мандрьохи, що стукають у задвірки вашого мозку. І кожна з них відбирає частку вас самих, крихту тієї віри в деякі прості істини, якої ви мусите триматися, якщо хочете достойно жити і легко померти. Все це не має прямого стосунку до Джима. Одначе зовнішність його була типова для тих добрих простакуватих хлопців, з якими гарно пліч-опліч іти по життю. Їхній глузд здоровий і нерви не зіпсуті. Такому хлопцеві ви, тільки глянувши на нього, довірили б палубу, як кажуть моряки. Кому це знати, як не мені? Адже свого часу я навчав чимало юнаків морського ремества, секрети якого можна викласти дуже стисло, а про те щодня потрібно заново вбивати їх у юначі голови, поки ці секрети морського фаху стануть складником кожної їхньої думки і кожного юначого сну. Море було добрим до мене, та коли я згадую всіх цих хлопців, що пройшли крізь мої руки – дехто давно вже дорослий, дехто потонув, але всі вони справжні моряки, тоді мені здається, що я відплатив морю добром. І якщо завтра доведеться повернутися на батьківщину, б'юсь об заклад, не мене й двох днів, як який засмаглий молодий штурман перепинить мене при вході в док, і свіжий, глибокий голос пролунає над моєю головою. «Пригадуєте мене, сер?» «Ні?» «Я?» «Такий-то, судно таке-то, це було моє перше плавання». І я згадаю збентеженого хлопчака не вище за спинку цього стільця. Мати і, можливо, старша сестра стоять на пристані. Принишклі, надто зажурені, аби помахати хусточкою навздогін суднові. А воно поволі відпливає у відкрите море. Або статечний батько середнього віку приходить зрання провести сина та й лишається тут на весь ранок, зацікавлений будовою брашпиля. Загаявшись, останньої миті він сходить на берег і не встигає навіть попрощатись. Боцман з пів'юта кричить мені протягло: «Стривай хвилину, сер! Тут один джентльмен хоче зійти на берег. Прошу!» «Мало не повезли вас у Таль-Кагуано?» «Не боріться! Ось так! Егей! Попусти кінці!» Буксирні пароплави пекельно чадять, збиваючи в піну стару річку. Джентльмен на березі струшує порох з колін. Доброзичливий стюард кинув йому його парасоль. «Усе гаразд!» Він віддав морю свою невелику жертву і може повертатися додому, вдаючи, що зовсім про це не думає, а на ранок маленька добровільна жертва геть замучиться від морської хвороби. З часом, коли хлопець довідається про всі дрібні таємниці і спізнає один головний секрет морського ремества, він зможе жити або вмерти, як йому накаже море. А морський вовк, котрий взяв участь у цій нерозважній грі, у грі, де завжди виграє море, зрадіє, коли важка молода рука лясне його по спині і пролунає веселий, безтурботний голос молодого моряка: «Чи пригадуєте мене, сер? Я такий-то».
Запевняю вас, це приносить радість. Ви переконуєтесь, що бодай раз у житті ваша робота не пропала марно. Бувало, мене плескали по спині, і я здригався, бо удар був відчутний, і цілий день я тішився. А ввечері, перед сном, відчував себе не таким самотнім завдяки цьому щиросердному лясканню по спині. Чи пригадую я таких-то? Мені слід би вже розбиратися в людях з першого погляду. Я довірив би палубу тому юнакові, лише раз глянувши на нього, і заснув би мертвим сном. А це не було б надійно. Моторошно стає на таку думку. Він видавався таким... Я не міг повірити цьому. Так, мені хотілося бачити його страждання. Я потерпав за фахову честь. Решта двоє, нікчемні типи, помітили свого шкіпера і повільно рушили йому назустріч. Вони перемовлялися на ходу, але я на них не зважав, ніби то було порожнє місце. Вони всміхалися, напевне, перекидалися жартами. Я помітив, що в одного з них зламана рука, другий – довготелесий, з сивими вусами, був старший механік. Двоє нікчем. Вони наблизились. Шкіпер апатично втупився в землю. Він неприродно розпух, ніби від якоїсь загадкової хвороби або від таємничої дії невідомої отрути. Побачивши цих двох перед собою, він зневажливо скривив набряклу пику і вже відкрив був рота, мабуть, щоб заговорити з ними, коли йому стрельнула несподівана думка. Товсті бурякові губи безгучно стулилися. Червань рішуче посунув до Гхарі і зашарпав дверну ручку з такою сліпою несамовитістю, що здавалося Ридван разом з поні ось-ось перекинеться. Візник, одірвавшись від споглядання власної ступні, з невимовним жахом дивився, як масивна туша забиралася в його візок. Маленька Гхарі торохтіла і розгойдувалась, а темно-червона потилиця, широчезна смугаста спина, оранжева і зелена, всі неймовірні зусилля цієї строкатої огидної туші справляли враження чогось нереального, кумедного і моторошного, як гротескні, жахливі марення. Я гадав, що дах візка розколиться навпіл. Маленький ящик на колесах хлопне, як достигла коробочка бавовнику. Але він тільки осів, забрящали приплющені пружини і з тріском опустилися жалюзі. В маленький отвір пролізли плечі шкіпера Патни, голова його висунулася назовні. Роздута вона розгойдувалася, наче повітряна куля на мотузку, бризкала слиною, спітніла, несамовита. Він злісно замірився на візника жирним кулаком, червоним, мов кусень сирого м'яса, заревів на нього, наказуючи рушати вперед. Куди? Може, в Тихий океан? Візник стьобнув батогом, поні зафоркав, став дибки, а тоді чвалом погнав уперед. Куди? В Апіа? В Гонолулу? В тропічному поясі 6000 миль, а точної адреси я не почув. Поні з форканням умить поніс його в небуття, і більше я його не бачив. А втім, я не зустрічав нікого, хто бачив би його відтоді, як він зник у мене з очей, сидячи в старій маленькій Гхарі, що пропала за рогом у хмарі білої куряви. Він поїхав, зник, щез, згинув, і ніби прихопив із собою Гхарі, бо ніколи більше не надивував я гнідого поні з роздертим вухом і мрійливого візника Таміла. Тихий океан справді великий, та чи знайшов шкіпер місце, де міг би прикласти свої таланти, чи ні, невідомо. Він полетів у простір, наче відьма на мітлі. Коротун
з рукою в черезплічнику кинувся за візком, підвиваючи на бігу. «Капітане! Гей, капітане! Послухайте!» Але пробігши трохи, спинився, похнюпив голову і потеліпався назад. Коли різко задренчали колеса, юнак круто обернувся. І більше жодного поруху, жодного жесту. Він стояв і дивився навздогін військові, що вже зник з очей. Все це сподіялося значно швидше, ніж я розповідаю, бо ж я намагаюся повільними словами передати вам миттєві зорові враження. За хвилину на сцену вийшов клерк Метис, якого Арчі послав приглянути за бідолашними моряками з потерпілої Патни. Він вибіг простоволосий, озираючись на всі біч, завзятий, вельми перейнятий своєю місією. Проте мусив зазнати невдачі, позаяк головна зацікавлена особа зникла. Клерк галасливо, з зухвалим виглядом наблизився до решти і майже відразу був втягнутий у гарячу суперечку з хлопцем зі зламаною рукою. Тому, бачте, страшенно кортіло сварки. Він не збирається вислуховувати накази. О, ні. Його не залякаєш брехнею, на яку здатний цей нахабний писарчук Метис. І нехай йому не грубіянять отакі типи, навіть коли ці балачки – правда. Він горлав, що в нього єдине бажання – дістатись до ліжка. Сталося так, що саме тоді у лазареті лежав один з моїх підлеглих. За день до початку слідства я зайшов провідати його і в палаті для білих побачив цього коротуна. Зламана рука була в лубках, а сам він марив і метався в гарячці. На мій превеликий подив, довготелесий тип з обвислими сивими вусами також пробрався у шпиталь. Пригадую, як він утік під час сварки – чи то напівпідстрибом, чи то тягнучи ноги і силкуючись не показати свого острху. Як видно, в цьому порту він уже бував і одразу ж посунув до більярдної та винарні Маріані, що коло базару. Цей волоцюга Маріані знався з довготелесим і в кількох інших місцях, бувало, потурав його ницим звичкам. От і тепер Маріані стелився йому до ніг, і, забезпечивши достатньою кількістю пляшок, зачинив у горішній кімнаті свого розпусного кишла. Здається, довготелесого непокоїли невиразні передчуття щодо власної безпеки, і він хотів десь заховатись. У кожному разі, багато пізніше, Маріані казав мені, що він зробив для довготелесого ще й не таке на подяку за якусь давно нечисту послугу. Він двічі вдарив себе у м'язисті груди, вилупив величезні чорні очі з сліпучими білками, в них зблиснули сльози, і завів. «Антоніо ніколи не забуде! Антоніо ніколи не забуде!» Що то була за негідна послуга, я так ніколи не довідався. Але хоч би там що, йому було створено всі сприятливі умови в кімнаті під замком, де стояв стіл та стілець, лежав у кутку матрац, підлога була всипана тиньком зі стін. Довготелесий, піддавшись безтямному страхові, міг підбадьорити себе різними напоями з припасів Маріані. Так тривало до вечора третього дня, коли він, кілька разів несамовито вереснувши, втік, рятуючись від легіону багатоніжок. Він виламав двері, відчайдушним стрибком перескочив маленькі хиткі сходи, вігнався прямо в живіт Маріані, випростався і, мов кролик, шаснув на вулицю. Рано вранці поліція підібрала його на купі сміття. Спершу йому приверзлося, що його тягнуть на шибеницю, і він героїчно боровся за свою волю.
Але коли я підсів до його ліжка, він уже 2 дні як утихомирився. Його худе бронзове обличчя з білими вусами видавалося спокійним на тлі подушки. Воно було б схоже на обличчя виснаженого в боях солдата з дитиною душею, якби не тінь тривоги, зачаяна в блискучих очах, ніби примарне мовчазне чудовисько за віконним склом. Він був такий напрочуд мирний, що в мене зародилася дивна надія почути від нього яке-небудь пояснення цієї голосної справи. Сам не скажу, чому я так прагнув розібратися в прикрих подробицях події, яка кінець кінцем стосувалася мене лише як члена безвісної морської громади, де всіх об'єднує тільки безславний труд та відданість певним етичним нормам. Можете назвати це хворобливою цікавістю, якщо хочете, але мені хотілося прояснити все до кінця. Можливо, підсвідомо я сподівався знайти якусь глибинну виправдну причину, прийнятне пояснення, бодай тінь виправдання. Нині я добре розумію, що мрія моя була нездійсненна, бо я сподівався перемогти найстійкішого з усіх привидів, які створила людина. Ревний сумнів, густий, як туман, таємничий, ненажерливий, наче хробак, моторошніший за неминучість смерті, сумнів у найвищій владі твердо встановлених норм поведінки. Стикатися з ним надзвичайно тяжко. Саме він і породжує несамовиту паніку чи штовхає на дрібні підлоти. З ним завжди приходить біда. Чи вірив я в чудо? І чому я так пристрасно його бажав? Може, заради себе самого я хотів знайти виправдання для того юнака, якого ніколи раніше не бачив. Однак сама його подоба додала особисто забарвлення моїм думкам. Тепер, коли я знав про його слабкість, таємничу й жахливу, ніби натяк на руйнівну силу долі, що чатує на кожного з нас, чия молодість колись була схожа на його. Боюся, що саме такою була таємна причина мого вистежування. Так, безперечно, я сподівався на чудо. Єдине, що зараз з висоти моїх літ здається мені дивовижним, це моя неймовірна дурість. Я справді сподівався почути від цього затурканого, темного інваліда якесь закляття проти примарного сумніву. Мабуть, я вже зовсім зневірився, якщо не гаючи часу, після кількох звичайних приязних речень, на які той відповідав з млявою готовністю, як і годиться кожному хворому, я вимовив слово «патна» на кшталт делікатного запитання, ніби оповивши те слово тонким шовком. Делікатним я був з егоїстичних міркувань. Я просто не хотів його налякати. Довготелесий мене не цікавив, я не почував до нього ні ненависті, ні співчуття. Його переживання не мали значення. Його спокута мене не обходила, а дрібні гріхи більше не викликали ні відрази, ані жалощів. Він перепитав: «Патна?» Відтак ледь напружив пам'ять і виголосив: «Так, я старожитець у цих місцях. Я бачив, як вона затонула». Почувши таку безглузду брехню, я ладен був спалахнув. Його голос зненацька грізно зміцнів. Я картав себе за нерозважливість. У палаті не було видно білосніжно-крилатого чепчика сестри жалібниці. Довгою низкою тяглися порожні залізні ліжка. Лише на одному з них сидів худий, смаглявий чоловік з білою акуратною пов'язкою на чолі, жертва нещасливого випадку, що стався десь на рейді. Аж ось мій кумедний хворий простяг руку, тонку, мов
мацак і вчепився мені в плече. Тільки я зміг роздивитись. Усі знають, який у мене гострий зір. Через те мене й покликали. Ніхто з них не бачив, як вона тонула. Помітили тільки, що її вже нема. А тоді всі, як залементують, ось так. Він по-вовчому завив, аж у мені все перевернулося. «Ох, та заткніть же йому пельку!» – роздратовано вириснув його потерпілий сусід. «Певно, ви мені не вірите?» – правив своєї мій хворий з непередаваною бундючністю. «Повторюю, по цей бік Перської затоки немає очей над мої. Гляньте-но під ліжко». Звичайно, ту ж мить я нахилився. А хто б цього не зробив? «Що ви там бачите?» – спитав він. «Нічого», – відповів я, страшенно присоромлений. Він втупився у мене зневажливим поглядом, ладний спопилити мене. «Ну от», – сказав він, – «а якби я глянув, то побачив би. В мене зір хоч куди». Знову він уп'явся мені в плече і притяг до себе з палким бажанням повідомити мені щось по секрету. «Мільйони рожевих жаб. В мене очі зірки. Мільйони рожевих ропух. Це гірше, ніж дивитися на судно, коли воно тоне. Я міг спостерігати за тим, як судно йде на дно, і спокійнісінько пихкати люлькою. Чому мені не повернуть моєї люльки? Я палив би і стежив за цими ропухами. Судно аж кищило ними. Знаєте, за ними слід приглядати». Він пустотливо підморгнув. Піт стікав у мене з чола, тикова тужурка прилипла до моєї спини, аж ось над ліжками раптом війнуло вечірнім вітерцем. Зашаруділи цупкими згортками фіранки на бронзових прутиках. Краї ковдр, якими був застелений ряд порожніх ліжок, безгучно замаяли над підлогою, і мене пройняв холодний дрож. М'який легіт тропіків пустував у безлюдній палаті і був так само холодний, як зимовий вітер у старій клуні у мене на батьківщині. «Тільки не дозволяйте йому вийти, містере», – загукав з глибини палати другий хворий. Цей тривожний, сердитий крик пронісся між стінами, ніби гудючий звук у тунелі. Чіпка рука тягла мене за плече. Хворий зиркнув на мене скоса і значливо. «Еге ж, судно роїлося ними, і нам довелося дати ходу потихеньку», – зашепотів він швидко. «Всі рожеві і величезні, як мисливські пси, на маківці одне око, а з огидної пащики ростуть кігті. Тьху!» Хворий засіпався, наче крізь нього пропустили струм. Під ковдрою випнулися худющі ноги. Він випустив моє плече і хотів спіймати щось у повітрі. Тіло його тремтіло, як ненатягнута струна арфи. І раптом жах, що примарою застиг у скляних очах, вирвався назовні. Вмить його обличчя, обличчя старого солдата зі шляхетними рисами, спотворилося. На ньому відбилися злодійкувата хитрість, неприємна нашорошеність, панічний страх. Він затамував крик. «Тссс! Тихше! Що вони там поробляють?» – приглушено спитав він, остережливо вказуючи на підлогу. Я збагнув усе, і мені стало недобре від власної здогадливості. «Вони поснули», – відповів я, пильно втупившись у нього. «Я влучив у ціль. Саме це він і хотів почути. Саме ці слова могли його заспокоїти». Він глибоко зітхнув. «Тссс, тихо, тихо. Я тут старожитець. Я знаю цих тварюк. Бац по голові першу, що поворухнеться. Розплодилася їх сила селенна. Судно не протримається й 10 хвилин». Він важко задихав. «Мерщій!» – зненацька вириснув він, а далі вже горлав без упину. «Жаби всі прокинулись, їх мільйони, плазують по мені, стривайте, та зачекайте ж на мене, я їх душитиму, як мух».